Вітаю гостей благодійного вечора Free Ukraine в Давосі. 24 лютого 2022 року європейський континент здригнула агресія, неприхована, страшна, жорстока агресія Російської Федерації проти України. Тисячі жертв. І найгірше, що серед них багато цивільних – жінок, дітей, людей похилого віку, які віддали своє життя. Віддали життя і втратили шанс жити, розвиватися, усміхатися, любити. Ми разом з вами маємо зупинити цю війну. Путін має зрозуміти, він має усвідомити, що ніколи, ніколи не можна нападати на суверенну, незалежну державу. Якими б не були мотиви, якими б не були аргументи і пояснення, цього робити не можна, бо є світовий порядок, є міжнародне гуманітарне право, є, зрештою, цінності, є, зрештою, принципи, на яких стоїть сьогоднішній світ. Це принципи непорушності кордонів, це принципи суверенітету держав, це принципи демократичності, це принцип справедливості, це принцип, основоположний принцип, який закладено в усіх міжнародних актах – право на життя та на свободу. Ми маємо право жити. Ми маємо право обирати владу ту, яку вважаємо за потрібне. Ми маємо право на свободу слова. Ми маємо право куди вступати, в які альянси подавати заявки і вирішувати своє майбутнє. Ми маємо це життєве право. І ми за нього будемо боротись. Ми будемо вбивати наших ворогів. Ми будемо робити все, щоб вони зрозуміли, їм тут не раді. Їм тут не місце. Серед європейських родин, серед європейських держав, серед цивілізованих держав світу їм не місце. Вони мають знати, що залізна завіса, яка опускається, з їхньої вини опускається на територію Російської Федерації, пройде на східному кордоні України, не на західному. Україна виборює своє право бути членами родини європейського цивілізованого вибору. Україна воює зі зброєю в руках, політично, економічно, дипломатично, на всіх фронтах Україна воює за своє майбутнє і за своє життя, на яке має повне право. Я хочу вам усім подякувати. Я знаю, як піднялись цивілізовані народи, які не можуть дивитись, коли в прямому ефірі вбивають зав'язаними руками жінок, дітей, людей, які не можуть себе захистити. Я бачила, як люди спонукали свої влади ставати на захист нашого народу, але не тільки нашого, усього цивілізованого світу. Лідери вставали і казали «ні» цій війні, «ні» Путіну, «ні» ворогам цивілізації. І це сталося. Ми побачили підтримку у вигляді зброї, у вигляді гуманітарної допомоги, ми відчули її усім своїм серцем, за що ми вам велике дякуємо. Дякуємо від усієї щирої української душі. Але цього, на жаль, недостатньо. Ми маємо продовжувати підтримувати один одного. Наша армія має отримати так необхідне важке озброєння. Наша армія має мати змогу, щоб крім мотивації і шаленого бажання перемогти, мати чим це зробити. Ми маємо право отримати цю зброю і вигнати ворога, вигнати окупанта з нашої землі. А люди, які тимчасово перемістились, мають мати право на захист, на комфорт. Вони мають право відчути, що за них дбають. І ми дуже вам будемо дякувати, якщо такі кроки, такі проекти і такі програми будуть продовжуватись. Я ще раз і ще раз щиро, уклінно дякую вам усім. Ми обов'язково переможемо. І це буде наша з вами спільна перемога.
Ми разом відсвяткуємо не лише Євробачення, а усі решта свята – свято великої перемоги. Дякую, разом до перемоги, все буде Україна!